В ефірі «Поділля Центр» – підсумковий випуск новин. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук, на жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Вітаємо вас! Далі про таке. ...1460 метрів водогону із запланованих 1740 проклали на Хмельницькому речовому ринку. Чернелівська сільська рада хоче приєднатися до Красилівської міської ОТГ. 1460 метрів водогону із запланованих 1740 проклали на вулиці геологів вздовж хмельницьких речових ринків. Роботи з будівництва напірної каналізації та водогону розпочали у вересні. Їх загальна кошторисна вартість – 5 мільйонів гривень. Про це повідомив директор міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Віталій Кавун. Скільки метрів труб вже прокладено та коли планують завершити роботи, дізнавалась Наталя Сідова. Після закінчення робочого дня на хмельницьких речових ринках, що на вулиці геологів, поновлюються роботи з будівництва напірної каналізації та водогону. Із труб нині там залишилось змонтувати 300 метрів водогону, каже директор фірми-підрядника Юрій Пшеничний. Зараз ми знаходимося в районі підключення напірного колектора, це кінцевий пікет. Інша у нас за 420 метрів звідси теж змонтовано, залишилось нам перепідключення, це що стосується напірної каналізації. Що стосується водопроводу, то на сьогодні побудовано 1460 метрів плюс-мінус і порядка 26 колодязів з 33. Водогін, яким нині користуються хмельницькі речові ринки, старий та зношений, каже директор міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Віталій Кавун. Весь цей масив в свій час користувався водою із водогону, який коли йшов до будівельної фірми «Спецбудмеханізація». Але з часом даний водопровід вже вийшов з ладу і практично є ризик того, що багато підприємців і мешканців, які там проживають вдома на районі, могли залишитися без води. Тому в 2018 році прийнято рішення про будівництво водогону по вулиці Геологів. Будівництво водогону спричиняє незручності для продавців, які торгують на вулиці Геологів, каже приватний підприємець Володимир. Це може правильно, але не вчасно. Це треба робити літом, коли менша загруженість і коли довший світовий день. І тут має бути, по-перше, шестьок каналізаційний на воду, бо тут вода не стікає, тут море завжди стоїть. Нам практично все одно, але вода, напевно, для пожару то нормально. А каналізація, ну що, ну, все одно з каналізацією. Нам головне, щоб стік ще був і дорога хороша. Після завершення прокладання нового водогону запланований благоустрій цієї ділянки на вулиці Геологів, каже Віталій Кавун. За його словами, будівництво водогону фінансувалось з різних джерел. Було виділено 1 750 000 було виділено з державного бюджету, з фонду соціально-економічного розвитку, виділено 2,5 мільйона коштів з міського бюджету і 700 000 гривень мали би профінансувати підприємці даних базарів. Вже освоєно практично 4 300 000 гривень. 700 000, яких не вистачає, мали би ще профінансувати самі підприємці, які працюють на базарі. Цих коштів в асоціації хмельницьких ринків немає, каже голова асоціації Анатолій Гоменюк. Ми були вчора в Києві, ми проводили бесіду і ми просили наших народних депутатів. Ну, ці кошти в нас можуть бути виділені, якщо вони нам хочуть допомогти, в слідуючому році. Цих коштів цього року не буде. І якщо міська влада дасть з нашими депутатами виділити доповнительно цих 700 000, то да, водогін буде закінчений. На сьогоднішній день ринки, впадають, немає торгівлі. Люди майже, скажу так чесно, 30% ринків мають пусті місця. З чого керівники ринки можуть взяти такі кошти? 700 000. Що було домовлено, це що ринки мають зробити ПКД. Ми 149 тисяч гривень вартість проєктно-кошторисної документації, плюс експертиза проєкту. Це було ринками зроблено. Роботи з обв'язки колодязів та передпідключення каналізації підрядник планує завершити до кінця наступного тижня. Коли ж закінчить прокладання 300 метрів водогону, не знає, каже директор фірми-підрядника Юрій Пшеничний. Зараз за ними слово. У нас на той участок немає ні матеріалів, ні нічого. Наталя Сідова, Віктор Кривий, новини «Поділля Центр».
Сьогодні депутати Хмельницької обласної ради зібрались на позачергову сесію. На порядку денному було питання щодо звернення депутатів Хмельницької обласної ради до Кабінету міністрів України про скасування норм постанови Кабінету міністрів України, якою підвищено ціну на газ для населення. На екрані ви бачите, як це відбувалося. За 60 рішення прийнято. За проголосувало 60 депутатів із 60 присутніх, говорить голова Хмельницької обласної ради Михайло Загородний. В пленарному засіданні 60 із 60 присутніх одноголосно проголосували і підтримали це звернення. Тобто, розуміючи можливості населення і розуміючи, що сьогодні за висока і неадекватна ціна, яку населенню буде важко дуже сплатити, депутати підтримали і звертаємось до уряду переглянути позицію формування ціни на газ. Тобто, якщо враховується підняття ціни на газ, то треба враховувати соціальний захист населення або монетизацію субсидій, підвищення зарплати чи пенсій. Чернолівська сільська рада може увійти до складу Красилівської міської об'єднаної територіальної громади. Так вирішили депутати сільської ради на сесії від 7 листопада. А сьогодні на позачерговому пленарному засіданні депутати Красилівської міської ради ухвалили рішення про добровільне приєднання Чернолівської сільської ради до Красилівської ОТГ. Протягом місяця цей процес має остаточно завершитися, і проєкт бюджету на наступний рік депутати складатимуть уже з урахуванням у складі Красилівської тергромади 6 населених пунктів Чернолівської сільської ради. Світлана Поробок продовжить тему. Чернолівська сільська рада Красилівського району – це 6 населених пунктів, в яких живуть 1617 людей. Сільський голова Наталія Українець каже, запрошення Красилівської тергромади приєднатися вона і депутати сільської ради сприйняли як шанс покращити життя в селах. Бачимо розвиток Красилівської об'єднаної територіальної громади в кращу сторону, розвивається інфраструктура населених пунктів, в зв'язку з тим і було прийнято рішення про об'єднання. За словами сільського голови, не всі жителі 6 сіл одразу погодилися на приєднання сільської ради до Красилівської ОТГ. Переваги перебування в тергромаді, каже Наталія Українець, довелося пояснювати. І 7 листопада на сесії сільської ради депутати вирішили, Чернолівська сільська рада приєднується до Красилівської ОТГ. Перед тим, як прийняти рішення про добровільне приєднання Чернолівської сільської ради до Красилівської міської об'єднаної територіальної громади, кожен із 14 депутатів Чернолівської сільської ради заходив до кожного свого виборця та запитував його думку. А потім усіх жителів громади запросили на громадські слухання. Відповідно до закону України про добровільне об'єднання територіальних громад, обговорення з громадою є обов'язковим. Люди погоджуються, вони бачать покращення. Вони також хочуть, щоб у них було таке життя, тому і приймають рішення про приєднання. Жителька Чернолівки Катерина Лук'янчук каже, була не проти приєднання, бо в селі багато нерозв'язаних проблем. Я думаю, що будуть нам допомагати. Так як ми вже приєдналися, зроблять нам дорогу, в першу чергу освітлення, до школи в нас немає освітлення по вулиці. Ну і багато по вулицях немає, і по селах так само автобуси треба. Красилівський міський голова Ніла Островська каже, проблеми сіл Чернолівської сільради їй відомі. За її словами, одну з проблем – автобусне сполучення – намагатиметься розв'язати якнайшвидше. Ми купуємо комунальні автобуси, які вже їздять і по місту, і по селах громади. Бюджет Чернолівської сільради – 1 600 000 гривень разом із державною субвенцією на освіту і культуру. Бюджет Красилівської ОТГ – понад 100 мільйонів гривень. Та ці села Красилівські ОТГ потрібні, каже міський голова Ніла Островська. Є формула Мінфіну, якою вираховують доходи на одного мешканця громади. І так прорахували, що в Красилові вони зависокі. 2 198 000 планується вилучити. Саме Чернолівська сільська рада, вона найбільш була готова вже доєднатися до нас. І ми маємо велику надію, що цієї реверсної дотації вже в нас не буде. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини Поділля-Центр. Далі анонс другої частини підсумкового випуску новин. Радіодиктант єдності сьогодні писали представники національних громад, що проживають у Хмельницькому. Церкву, яка носить ім'я святого Нестора Солунського, освятили сьогодні на території військової частини, що дислокується у мікрорайоні Ракове обласного центру.
пограбовано старовинну могилу на Хмельниччині. Про це повідомив завідувач відділом охорони пам'яток історії та культури у Хмельницькій області Сергій Шпаковський. За його словами, пограбування відбулось у Лутичівському районі на орендованих землях між селами Ставниця та Шрубків. Пам'яткоохоронці звернулися із відповідною заявою до поліції. Там зроблено яму на глибину 6 метрів, і грабіжники залізли в так звану таку камеру штучну на цій глибині, ну, 4-6 метрів. І в цій ямі покидали, звісно, що все каміння там, звідтіля, простежуються дрібні фрагменти кераміки ліпної. Ну, ось. Тобто, можливо, це ранній залізний вік, можливо, це скіфи, а можливо, це ще раніше, доба бронзи. Ми склали акти і... Надалі ця ситуація потребує проведення рятівних археологічних розкопок. Ми не розголошуємо ситуацію, яку ми володіємо, ми надаємо її головне управління Нацполіції, вони будуть більш детальніше розглядати щодо ймовірних грабіжників. Наруга над могилою будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. 7 представників національних громад, що проживають у Хмельницькому, сьогодні писали радіодиктант єдності за одним столом в приміщенні телерадіокомпанії «Поділля-Центр». Про це повідомила продюсерка Хмельницької філії «Суспільного мовлення України» Любов Тімкова. За її словами, наш телеканал став однією із локацій, куди міг завітати будь-який бажаючий, аби доєднатися до написання диктанту єдності. Крила України. Послухайте. Перше речення диктанту, його треба записувати з абзацу. Що спадає на думку, коли чуємо слово «мрія»? Німкеня, азербайджанець, єврейка та ще троє представників інших національних громад, які проживають у Хмельницькому, та українки сьогодні писали диктант єдності. До речі. У Києві. Лікар-інтерн Хмельницької обласної лікарні Мурат Зайналов за національністю азербайджанець. В Україні хлопець живе 20 років, каже. Вирішив написати диктант, аби перевірити свої знання української мови. Бо всі знають, що я вчився тут з першого класу, що я тут доволі довго живу, я громадянин України. І, тому і самому було цікаво, що це я вмію на українській мові. А вдома з мамою, я з матір'ю розмовляю, я на азербайджанській. З батьком я рідко спілкуюсь, але спілкуюсь пополам. Дещо кажу на російській, дещо на азербайджанській. І більше всього я спілкуюсь зі своїми колегами на українській мові і зі своїм братом на російській. До написання українського радіодиктанту долучилась абхазка за національністю, солістка Хмельницької обласної філармонії Фатіма Чергіндія. Мені давно ніхто не диктував. Диктант. Я з дитинства люблю диктанти. Фатіма Чергіндія розповідає, з рідними спілкується різними мовами. Українською, абхазькою, російською, якою ще може, ще німецькою пробуємо. Крила України, саме так називався цього року диктант єдності, який лунав на хвилях українського радіо. Тривав він 20 хвилин. У Хмельницькому однією з локацій стало приміщення телерадіокомпанії «Поділля-Центр». Ми зробили анонс події, що саме... Хмельницька філія суспільного мовника стане локацією, де можна буде написати диктант єдності усім бажаючим. Тому до нас зголосилися прийти представники національних меншин краю, за що ми їм вдячні. Ось, ну і знову ж таки долучилися і наші працівники. Правильність написання свого тексту учасники можуть перевірити самостійно на сайті українського радіо. Поки ж демонструють знання української мови усно. Хлопці кучеряві, не ходіть до нас, бо вже поламали браму і перелаз. Еней був парубок моторний, і хлопець хоч куди козак, і там злей моторний, хлопець хоч куди бурлак. Вікторія Зелінська, Олександр Горішевський, новини «Поділля-Центр». Церкву, яка носить ім'я святого Нестора Солунського, святили сьогодні на території військової частини, що дислокується у мікрорайоні Ракове обласного центру. Площа храму – 80 квадратних метрів. Будівництво церкви розпочалося ще у 2011 році. Освячення храму приурочили до 21-ї річниці створення військової частини. Як це відбувалося, бачила моя колега Дарина Денисенко. 10:30 військова частина у мікрорайоні Ракове обласного центру. Після літургії митрополит Хмельницький та Кам'янець-Подільський Антоній освячує новозбудовану церкву. І тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас
і на віки віки. Амінь. Зведення церкви на території військової частини розпочали 7 років тому. У 2011-му заклали фундамент майбутньої будівлі. Основну ж роботу розпочали у лютому цього року. Було закладено перший камінь, фундамент і частково зведені стіни. І в такому стані фактично храм простояв до початку майже цього року. Основні роботи розпочалися фактично з кінця зими, з лютого. І так активно вже взялись хлопці за роботу з березня місяця. І фактично за ці два періоди – березень, квітень, травень за весну і за літо – храм вже добудований такого стану, який ви можете зараз побачити. За словами Олексія Наконечного, церква знаходиться у центрі військової частини. Таке розташування обрали спеціально. Тут в часи німецької окупації знаходиться концентраційний табір для військовополонених, Штанах 355, а поряд біля нас, в приміщенні, яке фактично зліва від мене, знаходився крематорій. Це досить страшне місце. Тому визначили, що необхідно саме тут, тому щоб успокоїти душі тих, хто тут міг бути втрачений, щоб трішки покращити стан. Окрім того, дивилися на стару козацьку традицію. За нею саме в центрі кожної січі, а військова частина – це також подібне формування того січі, знаходився храм Божої Благородиці Діви Марії. І так само в нас. Поряд є плац, центральна площа, поряд штаб фактично, і в центрі якраз знаходиться храм Божий. Освячення церкви приурочили до 21-ї річниці створення військової частини, каже Олексій Наконечний. Чоловік додає, за останні 4 роки покращилось забезпечення військової частини, збільшився штат. Багато що змінилося і забезпечення покращилось, починаючи від мінімального, від речового забезпечення, форми одягу, від берців, форми стало набагато краще, більше. Раніше видавалися одні берці на рік, зараз видають декілька різних видів, і зимове, і демісезонне, і літнє. Форму видають, головні убори все видають, окрім того, покращилось харчування. Альона Клепас у цій військовій частині проходить службу. Жінка має звання лейтенанта, каже, працює психологом, побувала у зоні проведення операції об'єднаних сил. З дитинства спостерігала за своїми батьками. У мене батьки військовослужбовці. Виросла в сім'ї військових і професію, сподобалася професія і вибрала. Я первоначально в військовій частині служила на медичній посаді, пройшла службу від рядового до лейтенанта, до офіцера. Неважко, виконуємо все на рівні з чоловіками, стараємося принаймні. Дуже подобається все. Під час святкування на плацу військової частини представили зразки техніки та машини українського виробництва, на яких працюють ракетники. Дарина Денисенко, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось.